Приїхали ми на третю вишку за сьогодні вже. Там попередні вишки наші за сьогодні будуть внизу в описі. Ссылки можете подивитися. Зустріли разом по дорозі з колегою нашого підписчика Мішу. Привіт. То, зараз будемо підніматися наверх. Тут реально вже лазили. Два, так, да, тут легше лізти. Що, вперед? А я тут хуя робив. Ну, то дивись, у нас же поломане тут були. Вже хтось лізти, що все. Ми можемо вийти геть отуда, і ми дивись, який квадрат з коронем, бля. Ми скоротимо до фіга. Ходимо з вод, намається знову на пуття. Так, і вздовж путей йдемо, типу, на... А потім звертаємо. А потім ми вийдемо біля тих вишків. Заліземо на вишку, і я тоді буде видно. Що, пота? Прикинь, як у нас. Скільки за сьогодні? Це вже третя. Ну, от ми спустилися вже з третьої вишки за сьогодні. Направляємось на четверту локацію. Йдемо. Бачите, станція Могиляни. Все, вам спасибо за просмотр. І давайте договоримось з нас на нове відео.
а з вас просто лайк або хоча б підписка. Всього, всім пока.